Путіну пропонували вдарити по Україні космічною ракетою. Як пише видання «Більд», колишній глава Роскосмосу Дмитро Рогозін хотів використати космічну ракету для удару по Україні. Тому що те, що вони роблять, то, чому вони оперують, це не війна в чистому виді, це тероризм. Свій план Рогозін запропонував реалізувати російському диктатору Володимиру Путіну. Так у розпорядженні «Більд» потрапили записи розмов Дмитра Рогозіна з Дмитром Барановим, гендиректором ракетно-космічного центру «Прогрес». Вопрос масса доставляемая, значит, до точки какая? Какая там может быть, примерно, сколько тонн? Да, и сколько времени примерно уйдет на подготовку всей этой х**ки? З початку січня 2023 року вони обговорювали технічні деталі організації удару по великому місту України за допомогою ракети-носія, яку використовують для польотів у космос. Петр Александрович, а чого от нельзя не з восточного, а з севера ручку, як ви говорите? Може, не вліво, а вправо, в такому случае, якщо на ССО, допустим, якобы запускаємо. І тут даже все. Верхнюю часть отправить, то, что мы вчера говорили. Чего по поводу Плесецкого не говорим? Это возможно, на самом деле? Нет, на самом деле возможность есть техническая. Вот она между 8 и 22 секундами разворачивается у нас по крену, там, в любую сторону вообще, просто в любую, куда хотим. Вони вирішили, що найоптимальніше запустити ракету із космодрому в Плесецьку із вибухівкою на борту. Взлететь і полететь, куда мы хотим, вообще не вопрос. Значит, ну будет небольшая модернизация ПМО, чтобы мы не на орбиту выходили, а, так сказать, шли по и понятной траектории. Вот, вопросы районов падения боковых блоков и центра. Вот, по третьей ступени там этого вопроса нет, он падает туда же, куда и все остальное. Вот, а вопрос, чтобы то, что забрасывается, долетало до Земли, там не сгорало, потому что уже скорость там более 6 км в секунду, это практически космическая скорость, мы это возвращение в атмосферу. Ще один ризик, який обговорювали Рогозін та Баранов – те, що частини ракети можуть впасти на територію Росії. Їх також турбувало, що похибка при ударі може становити від 50 до 100 кілометрів. Просто сьогодні зустрічаюсь з чоловіком, який увидит нашого великого і ужасного через 3 дні. Ну, в моем понимании, в принципе, это можно было, ну, достаточно быстро сделать в условиях, так сказать, существующих, да? Ну, напряжемся там, как-то ускоримся. Бумагу по этому предложению я сегодня передал. Она 14-го будет у Верховного. План был доведен до президента РФ 16 января. Как он отреагировал на него, неизвестно. Але експерти сприймати серйозно ні персону Рогозіна, ні його плани та заяви не радять. Саме Рогозін, який озвучив питання використання космічної ракети, почалося з того моменту, коли він почав втрачати свій вплив. Хоча б якось залагодити цю ситуацію, принаймні втриматися на плаву, він пропонує крейзі ідеї. В іншому випадку пам'ятаємо теж алконавта, алкоголіка Медведєва, який теж дуже часто виступає з такими дурними ідеями. З однієї сторони, любі ідеї Рогозіна преимущественно виглядять доволі-таки маргінальними. И в целом он имеет репутацию не какого-то серьезного человека, который принимает решения, а скорее пропагандиста, который отвечает за информационное воздействие. Українські політологи впевнені, подібні історії не що інше, як спроби залякати Україну і весь світ. Це ніщо інше, як лише посіяти страх і показати якусь ефемерну, ефективну роботу. Ідея чим найбільше дурна пропозиція таким чином і буде нести за собою певну ідеологію знищення всього живого, вона завжди подобається Путіну. І фактично це таке прислуговування диктатору його ж членами. Тобто це тероризм в чистому виді і різнообразні проекти о том, як можна ударити по Україні із космосу або з використанням тактичного ядерного оружия, це все із одної этой истории. Это все из истории. Президент Байден недавно сравнил в своем выступлении Хамас и Российскую Федерацию. Это не случайно. Методы у них абсолютно идентичны. И Российская Федерация ведет против Украины не просто войну, а террористическую войну.